2014 році на День міста ви заспівали «Я станусь жити в Сумах». Тим не менше, поїхали. Поїхали надовго, але сьогодні ви повернулися в Суми? Ви бачили, що навесні цього року відбулись зміни в державі, на які всі чекали. І саме головне, що цього чекав український народ. Зміни відбулись, обраний новий президент, але на місцях змін люди не відчули. Чому? Тому що ще на місцях залишилися старі політики, стара система. І цю систему люди і бажали б змінити. Якщо казати, що я повернувся в Суми для того, щоб змінити... Тож ви повернулися? Так, я повернувся і повернувся для того, щоб якраз змінити цю систему. Ви бачили, що люди чекали змін, і ці зміни вже якраз можуть відбутися 21 липня. І те, що сьогодні ми бажали і всі разом казали, що в нас буде європейська держава, ми дійсно повинні побудувати цю європейську державу. Суми повернувся. А чим займався ці 5 років, що був відсутній? Юрій Чмиль займався створенням нового виробництва. Сьогодні це виробництво налічує 130 робочих місць. Це підприємство будівельної галузі. Воно виробляє матеріали для будівельної галузі, які використовуються будівельниками не тільки в нашій державі в Україні, а за кордоном це в Європі. Це Італія, Словакія, Сербія, Угорщина, Польща та Болгарія. Сьогодні також це підприємство, виробниче підприємство має європейський сертифікат, який ми отримали в Брюсселі. І цим підтвердив, що сьогодні в Україні, саме на території Сумської області, є виробництво, яке має підтвердження Європейського Союзу. І ми сьогодні відправляємо на будівельну галузь вже Європейського Союзу нашу власну українську продукцію. Для вас цікавіше бути в бізнесі, аніж в політиці, ніж бути посадовцем? Дивіться, що цікавіше? Якщо порахувати, як йшла моя зростала кар'єра, я нагадаю нашим телеглядачам те, що коли я став губернатором, то я продав власне підприємство, яке називалось «Росмен», це кондитерська фабрика, яка виробляла кондитерські вироби. І коли я вже був призначений на посаду губернатора Сумської області, я, як справжня людина, я був чиновником, і я продав цей бізнес, це кондитерська фабрика. Попрацювавши вже чиновником, я залишив державну службу і почав вже, як я вже сказав, вище займатися знову виробничою діяльністю. Так і ви будувати... хто більше, політик чи бізнесмен? Я людина, яка працює на результат, і якщо я працюю чиновником, то я роблю все, щоб працювала команда для того, щоб люди відчули роботу чиновників, а коли я в бізнесі, я працюю для людей, щоб люди відчували, що є команда однодумців, яка не тільки створює виробничі потужності і робочі місця, і команда, яка дає надію людям, щоб працювала не тільки якась галузь, а ще і будувалась наша держава. Ви повернулися в Суми. З якою метою? Розвивати, піднімати Суми. Що для цього обласний центр сьогодні немає? Якщо сказати одною фразою, мені боляче. Мені боляче, тому що працювали я маю на увазі наша команда, коли я був губернатором, над тим, щоб створювати об'єкти саме. Якщо ми зараз у Сумах, то ми кажемо, що це такі об'єкти і барси, і театри, і медичні центри, і підприємці, і залучені інвестиції, які потім вже перетворилися ці інвестиції на робочі місця, то це об'єкти, які ми тоді будували разом з підприємцями, разом з однодумцями. Сьогодні цього немає. Я хочу сказати, що ці об'єкти зараз занепадають. Занепадають і дуже боляче дивитися, як ці об'єкти не просто не підтримуються, вони занепадають і люди бачать, що те, що побудувалося раніше, воно просто, ну скажімо так, знищується. Тому мені боляче, як це дивитися. А ще те, що сьогодні люди кажуть на вулицях. Вони кажуть, ми не можемо дивитися на місто, в якому багато потенціалу, місто, яке не може розвиватися, місто, яке має дуже багато величезну перспективу, і люди, якому в місті живуть, вони не мають перспективи. Їде молодь за кордон, немає робочих місць, немає працюючих виробництв таких потужних, як це було раніше. Оце боляче. Тому я кажу, за Суми зараз, ну скажімо так чесно, не дуже приємно слухати, коли місто занепадає. А для того, щоб розвивати, треба зібратися, показати програму розвитку міста і дійсно зробити ті об'єкти, які люди чекають. А більш того, хочу сказати, що люди просто кажуть, дайте нормальні умови життя.
Ну, ви зараз активно пишете, багато постів у соціальних мережах, маєте багато активних, скажімо так, і прихильників, так і навпаки. От як багато часу ви проводите в соцмережах? Не заважає це там роботі? Ні. Соцмережі я використовую для того, щоб почути людей. Угу. Тобто я пишу пости, я працюю з... Ви все читаєте, все, що пишуть? Майже все. Майже все. Є декілька помічників, які допомагають мені, але я повністю в темі. Повністю в темі. Я знаю, що пишуть люди. Для мене це якраз зворотній зв'язок з людьми, які сьогодні дають ті болючі питання, дають проблеми, дають напрямки. Ну, десь дають і поради в тому числі. І поради мені теж повинні люди давати, тому що я готовий чути людей. І якраз використовувати ці поради для того, щоб зробити чи змінити на краще ситуацію. Ви вийшли з партії «Відродження» так. І дуже сміливо заявили про створення нового політичного проєкту. Чому саме так? Партій багато, людей багато. Дивіться, сьогодні... Не боїтеся там загубитися серед брендів? Я вважаю, що людина, яка є на території, повинна дійсно відповідати за цю територію. І не повинно бути ніяких політичних гасел, ніяких партій, ніяких київських босів, а повинна людина на місці створити команду, яка може показати результат і яка дійсно спроможна створити цей результат для того, щоб люди побачили. Оце команда Юрія Чмиря, вона вміє працювати, вона має результати і вона може далі працювати на перспективу. Це не партія. Це буде команда Юрія Чмиря. Отлично. Ну і яким ви хочете бачити Суми через 10-15 років? Суми я хочу бачити дійсно європейським центром півночі нашої країни. А більше я хочу бачити нашу державу дійсно європейською. У нас багато перспектив. В Україні всього достатньо, щоб бути самодостатньою державою. Щоб не залежати від якихось кредитів, МВФів і так далі. Ми не повинні по світу бігати з протягнутою рукою і просити гроші, допомоги якісь. Ми можемо саме працювати. Сьогодні президент каже, в нас все є. Він створює нову державу, він створює нові механізми, створює нову систему. І люди, які знають, як робити і як змінювати систему на краще, і дійсно, а це доказано результатами роботи команди Юрія Чмиря, це доказано результатом. Ми можемо сьогодні по місту пройти, людей спитати, вони скажуть, це результати роботи команди Юрія Чмиря. Ми це робили і ми маємо сьогодні бажання зробити і далі. Місто Суми – європейським центром півночі України. Юрій Павлович, ну, така гарна спортивна така форма, я маю на увазі у вас. От ви маєте образ спортивної людини, а якщо ми говоримо про Суми, які спортивні об'єкти, які спортивні проекти ви маєте намір реалізувати тут у нас в місті? Ви про Барсу знаєте. Це перший об'єкт, який був вже в комплексі зроблений. Другий об'єкт – це центр підготовки біатлоністів, це Олімпійський центр, але він не добудований. В планах і люди чекають, і треба це робити. Перш за все, це добудувати центр олімпійської підготовки біатлоністів. Друге, це зробити центр боксу. Третє, це зробити центр багатоборств. І саме приємне, я думаю, для сумчан, тому що всі, хто давно живе в Сумах, знають, що Суми славились завжди спортсменами зимових видів спорту. Це те, що ми заклали колись з Третьяком, легендарним Третьяком. Тоді ще команди ЦСКА, це капсулу щодо будівництва льодової арени. Так оці об'єкти треба будувати, тому що вони дуже будуть сприяти для того, щоб молодь займалася спортом, для того, щоб батьки знали, що їх діти займаються фізкультурою, тому що фізичне виховання – це здоров'я наших дітей. Суботній ранок. Ви в залі. Що змушує кожного дня вставати ранком з ліжка? Що рухає вами? Для мене це відчуття відповідальності. Я йду на роботу, я йду до людей, я відповідаю за виробництво. І це змушує мене вставати дуже рано. Хто найкращий друг? І чи завжди він поруч? Мій друг – це моя совість. Це я іноді спілкуюсь сам з собою і відчуваю, як вона каже, де правильно робити, а що не можна робити. Тобто це і є ваша найкраща риса? Чи можете чим іншим похвалитися? Ні. Я вважаю, якщо моя найкраща риса – це робота на результат. А найгірша?
Люблю співати. А чому ж найгірше? Ну, не знаю. Є таке бажання співати. А якщо сам працюєте на результат, що цінуєте найбільше в людях? Ціную в людях найбільше всього – це чесність. Відвертість і чесність. Відвертість, чесність. А якщо б я зараз у вас спитала, я попросила вас позначити, ну, якісь межі. От на яке б моє питання, ви б сказали: Оля, ні, це табу. Про це говорити не будемо. Я зразу відповім. Це питання про моє особисте життя, яке я не можу обговорювати на людях. Угу. Для мене це табу. Без яких речей не уявляєте свого життя? Без спорту. Без спорту. Спорт назавжди. Ну, якщо будемо вважати це питання не зовсім до особистого життя, але все ж таки, чи маєте домашніх тварин? Звісно, це міні-доберман. Отаких розмірів, 5 кіло. Ой, це міні-доберман. Правда, я такий. Міні, це порода називається цверхспінчер. А який улюблений фільм можете передивлятися 100 разів? 1000 разів дивився «Бриліантова рука» Гайдая. І буду дивитися ще, знаю усі епізоди на пам'ять. І це улюблений фільм. Остання книга, яку читали або зараз читаєте? Перечитав нещодавно, це Джим Колінс. Це книга, бестселер, має назву на російській мові, це «От хорошого к великому». Про підприємства великі, які сьогодні є флагманами індустрії, світової індустрії, як маленькі, невеличкі підприємства ставали легендами. Оце дійсно практичний посібник для підприємців.